Могилевська Надія Васильівна, кондуктор громадського транспорту. Спочатку прийти, отримати підзвіт, який виписують на зміну, отримати підзвіт, провірити талончики, які потрібно, потім відмітитися у обласного диспетчера, вона скаже номер машини і зайти в салон, провірити, що все було в порядку, щоб по техніці безпеки, це обов'язково. Ну і зустріти з усмішкою першого пасажира. Для мене це дуже важливо, тому що день починається, і він повинен починатися з якоїсь такої атмосфери доброї. Люди заходять різні, хтось не виспався, комусь сон поганий приснився, когось дуже сильно хвилює ситуація. Тому, якщо кондуктор, якщо зустрічає людина, приходить до неї, так, от вона господиня в домі, зустрічає з усмішкою, тоді зразу і получається, якось і людина заспокоюється, яка тривожиться, і контакт іде більше тісний такий. Якось так у мене. Все вийшло не так, що я мріяла дуже довго. Все вийшло так, як вийшло. Я прийшла зовсім на трошечки, ненадовго. Сталося так, доля склалася в мене так, що я тут залишилася. Подобається, я зрозуміла це ранком, коли я йду на роботу, місто спить. І коли дивишся, коли місто просипається, якось так, дійсно, я прийняла для себе. Дуже багато цікавих, інтересних людей. І оце, напевне, це саме головне. Питаємося, як один в одного діла, що нового. Заспокоїмо, коли потрібно, коли страшно. Спочатку, коли все це починалося, жахіття, то ми дзвонили один одному, писали. Що як ти, підтримували один одного, тобі страшно? Та ні, не зовсім. А у самої аж губи тремтять. Та ні, а один одного підтримували. Так, і ми познайомилися в транспорті. Страшно було, скажу. Но поїхати кудись, я теж, не було в мене такого бажання. Страшно було так, але то, що я повинна залишитися, це в мене було якось так. Я других варіантів зовсім не було в мене. Тому що, я твердо вірила в перемогу, а повинна залишитися і хоч щось робити для нашої перемоги.